Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, трохи з нахилом військовим, де ми знущаємось над московитами. Можна було так і назвати проходження, але я вже там назвав його проходження зділес. Ну, а головне, що вам подобається і мені подобається. Що у нас вийшло до 1910 року? Ось така у нас вийшла краса. Через 2 роки, в 1912 році, буде в нас новий захід на Московщину, щоб відколоти якусь ще частинку. Я все чекаю і не дочекаюся. Без мене. Тут утворилась держава Єреван. Я щось не розумів, чому вони так і не змогли придушити саме повстання. Невже настільки слабі або не захотіли? Ну, я так думаю, що нормально. Якраз вони поки так будуть потихеньку там вигравати, ми зможемо... в них грошей нема. Я ж їх тоді в борг загнав такий, зараз я подивлюсь. Так, в них 16 мільйонів боргу, і вони нічого не можуть якби зробити. Це вони зараз тільки зможуть стати на ноги, тому що вони в Пруський ринок війшли. Там вже зможуть щось зробити. Ну, подивимось. Це, звісно, не 100%, подивимось. До речі, я хотів глянути, який борг у Великої Британії. Так що ми зараз будемо підготовлюватись 2 роки, щоб напасти на московитів. Так, борг. 44 мільйони борг, серйозно? Я думав, немає в боргу Великої Британії, а виходить, що є. Нормально так. Ну і по ринку ось що у нас виходить. Та-дам! Наразі ембарго спало на московитів, тому що вони хитрі, як я не знаю хто, вступили в Пруський ринок і автоматичне ембарго розформувалося. Тепер наше буде завдання за ці 2 роки якось знайти... шлях, щоб розвалити Пруський ринок. У них наразі там повстання йде, Пруське фашистське повстання. Якщо воно переможе, буде добре. В минулій серії ми намагалися якби це повстання підкріпити, але нічого з цього не вийшло. Тобто втрутилась Велика Британія і, звісно, не дала нам якби розвалити Прусію з їхнім ринком. Так що ось такі справи. Наразі зараз я буду чекати якогось такого гідного моменту, може щось трапиться, може щось відбудеться, щоб втрутитись і хоча б трошки розхитати Пруський ринок. А може просто нападемо на Московщину і вони якби нічого не будуть робити. Коротше, будемо робити випробування. Шукаємо шляхи, як кажуть. Закон, принцип невтручання прийнятий. Ліберальна економіка заснована на принципах порівняльних переваг. І тому, чим менше держава втручається, тим більше зростання. Ось ми і подивимось, наскільки більше буде зростання будівництва приватних підприємців. Мені аж цікаво. Зараз будівництво підемо і будемо дивитися. Так, наразі... Капіталісти плюс 25% по вкладів буде, і кармарі плюс 25% по вкладів. Можна надавати субсидії, можна надавати субсидії торговим центрам, відсоткова ставка і кошти на приватне будівництво плюс 75%. Давай зараз підемо. Я вам покажу, який був старий закон до цього, може хто забув. Будівництво. О, приватне будівництво. Диви, і насправді 52. Слухайте, спрацювало. А 52 наразі. А може більше буде? Тобто вони будують зараз 52, а я будую 215. Нормально? Мені подобається? Мені дуже подобається. Так, дивіться, до цього в мене був закон. Де він там знаходиться? До цього в мене був закон земельства. Тобто, в мене виходило, що капіталісти, ефективність внеску по вкладів мінус 25%. О, бачите?
Зате хутірники плюс 50% і вельможі плюс 50%. Коли тільки гроші, можна сказати, було багатецько у хутірників і вельмож, то можна було це робити. А наразі у нас більше всього грошей у капіталістів. Тому цей закон зараз був би дуже доречний, і ми його прийняли. Ну і бачите, виділення коштів на приватне будівництво було 50, а ми зробили 75. А є більше? Приватне будівництво 35. І все. Тобто я тоді зупиняюсь на цьому законі і більше ось тут не буду ніяких в економічній моделі законів приймати. Так. Вільна торгівля. Вільна торгівля. Та ладно. Не можна перешкоджати вільному обміну товарами, оскільки торгівля йде на користь усім. 35%. Так, а тут обов'язково початкова школа. Тільки збільшує освіту. 41%. А можна якусь вільну торгівлю підтримати, щоб її швидше прийняли? 35%, а хто її підтримує? Промисловці. А ну зараз я зайду в політику, в огляди. Давай, з'являйся. Показати доступних. Нема доступних, серйозно? Біда. Це біда. Рівніцька партія профспілки, диви он. Як дуже багатицько набирає обертів. Давай, напевно, все-таки спробуємо. Вільну торгівлю. 35% шанс. Всі у мене виходять товари, котрі в надлишку, вони будуть автоматично торгуватися підприємцями. Це може збільшити мій прибуток. Давай, поїхали. Є. Наразі, зараз я хочу ще вам дещо показати. Політика, установа. Я зараз захист робітників підіймаю, щоб у них була більша зарплатня на 15%. І наглядаю. Бачите, в них прибуток вже 11,1, а до цього в них був прибуток 10,8, 10,9. Тобто потихеньку збільшується. Мені цікаво, скільки це 15% буде. Я розраховую десь, щоб в них збільшилось на 12 прибуток. Там вже буде краще. В цих прибуток зменшився, ну вони оподатковуються. Тобто я зараз таки, можна сказати, всі версти населення потихеньку вирівнюю. Поки вдається. Залишилось у нас, до речі, небагато часу, якщо бути точніше, 7 місяців, і ми зможемо знову напасти на московитів. Так, а ну скажи мені. Так, приватні підприємці тепер мені будуть швидше будуватися. Тепер одночасно будується дуже багатецько всіляких підприємств. Я таки не вигадав, як краще розвалити пруський ринок. Сидів, думав. Одна з думок в мене була така. Зараз я покажу. По типу викупити в них довг. Оцей, бачите? Борг, котрий в них складає 7 мільйонів 800 тисяч, підтвердити. І примусово примусити, щоб вони напали на московитів. Тобто, щоб вони ж напали на свій ринок. Це можливо зробити чи ні, але дуже було цікаво цим скористатися. Можна буде спробувати, чому б і ні. Наразі скільки в мене там золотий запас? 7 мільйонів. Але я залиш без золотого запасу. Ну, зробимо випробування. Це перше, що мені прийшло на думку, таке зробити. І, скоріш всього, московити тоді самі якось вийдуть з ринку, тому що це як, Пруссія, ти що? Мене не підтримуєш, ти на мене нападаєш. Може бути і таке відношення. Погіршення і... Слухай, так це ж підстава, можна сказати. Вірно? Ну так, виходить підстава. Треба буде спробувати. Мені аж цікаво стало. Мені аж стало цікаво, можна буде це спробувати чи ні. Так, за збереження... Ні. Рильницька партія. Щось дуже обертів вона набирає. Профспілка. Час настав.
Нападаємо. І знаєте, яка у мене постійно думка? Крутиться колом. Я, напевно, все ж таки зроблю підставу. Тобто зараз спробую... Так, я ж зберігся. Зберігся, так. Зараз я борг викупаю у Прусії. Де там? Дипломатичні дії. І змушу її напасти на московитів зі мною. Подивимося, як московити відреагують. 12 мільйонів. Та що ви там робите? Я не розумію. Ну, давай. Скільки у мене там? Бачите, я розігнав, що в мене грошей 206 тисяч йде кожного тижня. Давай. Давайте, хлопці, приймайте. Добрий подарунок, викуповую все. А потім ми йдемо на московитів. Ні, ну може там хтось ще втрутиться? Щось довго думає Прусія. Все, прийняли. У мене борг повинен бути 2 мільйони. Ну, до копійки. До копійки 2 мільйони. І тепер в мене є зобов'язання Прусії, вірно? Вірно. Поїхали тепер. Дипломатичні ігри. А що це за повернення? А, це повернення землі у Франції там. Ні. Приниження. А зараз я давайте зараз подивимося, що у нас виходить. 27 мільйонів. А що трапилось? Британський ринок. Та ти серйозно, а коли це... Зачекай. Британці розвалили повністю ринок? Я щось не розумію. А коли це відбулось? З 24 січня пакт торгівельної угоди з державою Прусії більше не підтримується через... Тобто 20... Прусія децентралізована нація. 24 січня. Велика Британія це зробила. Просто... Так. Так що я виходить тільки гроші витратив. Я хочу повернути свої гроші. Я зараз завантажусь. Я не думав, що так буде. Я тут думаю, як розвалити пруський ринок, а тут... Ну, вела ембарго зразу проти нас Московія. Та я зараз теж веду, зачекайте. 24-го. Так, зараз я завантажусь. Так, завантажився. Це виходить якраз перед тим, перед тим, як я зробив збереження. Як цікаво, тобто вони вже розвалилися. Так, давайте зразу ембарго накладемо на московитів. Так, ембарго. Тримай. Є, капець, та в них там зовсім ВПП нема. І ще зараз нижче впаде. Ну, добре. Поїхали тоді робити свої справи. До речі, пройшло вже дуже багатецького часу. Хтось мені казав, що я оцей маленький шматок поверну цим єгиптянам. Вже 9 років пройшло після того, як я відбудував цей канал. Нічого я не повертаю. Ні, ну може, там, через якийсь більший час треба буде повернути, але я не знаю, якщо чесно. Ну, подивимось, як воно там буде. Так, напад. А що, я приниження не можу зробити, чи що? А, там вже один день. Зараз. Там вже один день повинен бути. Лютий. Все? Вийшов чи як? Все, перемир'я закінчилось. Тепер, так? Вірно? О, все, тепер можна напад робити. А ну зачекай. Перетворення на ляльку неможливо. А зміна
Зміна ладу можлива. До речі, я забув вам найцікавіше розповісти. Вони розвалюються вже без мене. Диви, тут Єреван, Баку, тобто повстання народу азербайджанців, вони нічого не можуть зробити. Вони вже самі розвалюються. Я просто сижу і тішусь, а ось такий вам забуваю вам сказати. Я не знаю, чому вони там не можуть нічого зробити, але тут, скоріш всього, все розвалиться. На держави маленькі. Це буде дуже добре. Добре, давай тоді через приниження. Поїхали. Є. Приниж. Це в нас виходить ось тут. Угу. Підіймаємо все військо. Скільки це буде? 259 тисяч. Добре. Давай зразу робимо призив. Я війська покращив. Наскільки це можливо. Зараз покажу. Ось так. Максимально, наскільки це можливо, покращив. Тобто той прибуток в 200 тисяч ви бачите з розвинутими військами. Максимальний розвиток. Так, тепер. Давай просуватись сюди. Сюди. Ти. Поки в захист їх просто поставлю. Сюди. Дунай. Дунай, напевно, йди сюди. Ага. Сенегал ми залишимо, як завжди, на висадку. Це як його. На столицю. Є флот. Флот я теж покращив, зараз покажу. Збільшило, покращило, тобто зараз в мене 163 флоту, 90, виглядає він ось так. Тобто знаходяться тут, що, приберись, спостережники знаходяться. Далі знаходяться руйнівники, торпедоносці. Ну і молода шукова, це щоб вони швидше. Максимально наскільки зміг, настільки підняв, подивимось, як вона зараз буде відпрацьовувати. Так, іди сюди. І є. Зробили. Угу. Там є. Ой, тут почали битися. Цікаво, почали битися. У мене прибуток, до речі, я дивлюсь. 40 тисяч прибутку. Тепер поїхали призначати, що ми хочемо. Звільнення держави. О! Пам'ятаєте, з самого початку лотецький такий список був. Зараз маленький список. Зовсім маленький. Дагестан, Латвія, Естонія, Литва, Білорусь, Чечня. Калмикія. Що, напевно, Білорусь треба звільняти. Цікаво, знаєте, як я зараз зроблю? Зараз я збереження зроблю і спробую звільнити Білорусь і поставити Литва, Латвія. Хто там ще? Щоб ми завоювали їх. Можна ж це зробити? Можна це зробити. Подивлюсь, хто приєднається. Так, давайте поставимо Білорусь. Є. Хтось може приєднатися? Фінляндія може приєднатися. І італійці можуть приєднатися. Добре, зараз я зроблю збереження. Поставлю ці 3 держави і подивлюся, якщо все буде добре, ніхто там за них не вступиться, тоді так і залишу. Коротше, якщо дуже багато захоплювати і дуже багато ганебності, знову з'являється Великобританія. Бразилія яким чином сюди, не знаю, захотіла. Литва, Латвія, Ісляндія, Аляска, я захотів, щоб все це від'єдналося, а ось, якби завоювати. І бачиш, мені зразу перечить, тому ні. Зараз відкочусь трохи збереженням назад, спробую, Аляску спробувати відібрати. Коротше, зараз подивлюсь, одну область тільки завоювати спробую. Ну що, ще трохи слабше почали, щоб були воєнні цілі, тобто відкликання ремець на Кубанщину, завоювання Що відбулося?
Московщина відступає. У нашій дипломатії, через що ми виконали наші основні воєнні цілі. Що? Захист рівень зріс 102. Не зрозумів, як відступає. Аго! 1917 рік перемир'я. Я щось не зрозумів. А чому тоді Білорусь не звільнила? А чому Аляска тоді не піді мною? Так, мені це не подобається, завантажуюсь. Це... Я злякався. Але чому нічого немає, не виконано? Так, ну що, я повернувся назад, і тепер я вже зробив трохи інакшим. Тобто додав воєнну ціль і додати як основну. Тепер, якщо вони навіть будуть капітулювати, вони повинні будуть від'єднати Білорусь, віддати мені Аляску. І, звісно, тоді буде так, позиція... 2 Сицилії зайняла позицію московитів. В той раз вони зайняли позицію московитів, а потім відмовились. Ну, було таке. Зараз подивлюсь як. Збентежено. Давайте подивимось. Якщо вони вилетять... Цікаво. Тобто, бійки не буде, я так розумію. Давай, чекаємо тоді. Дві Сицилії відмовились від підтримки держави Московщини на демократичній грі проти держави України. Тобто вони за зобов'язання їх покликали, а італійці їх кинули. І вийшли вони з мого ринку. Ну і нічого страшного. І почали, що, погіршувати відносини чи що? Не зрозумів. Ні, погіршення відносин вони не почали. Чекаємо. І що ж буде далі? Так, це надання чинності вільна торгівля. Та, звісно, 10% давай мені. Давай мені 10%. Ну що, вже не такі? Відносно військова міць та рівень збору. Мінус 52. Розмір московської позики. Мінус 17. Суміття у державі Москви. Мінус 3. Налякана. Мінус 72. 73. Я розумію, коли це сягає сотні, вони автоматично якби здаються. Як я зрозумів. Так, електричні конденсатори знову вивчились. Давай, чекаємо. Все, є. Московія відступає. І через що виконані наші основні воєнні цілі. А я задав декілька основних воєнних цілей. Капець, ми навіть не билися! Все, звільнили Білорусь. Воєнне відшкодування там повинно бути. Зараз я подивлюсь в бюджеті. Я не вказав воєнне відшкодування, тому що його не вистачало. Коротше, Білорусь звільнили, і Аляска зараз повинна бути наша. Так, Аляска, ми віджали Аляску. Як колись Крим вони в нас, а я в них Аляску віджав скотиняк. Я їх просто розриваю. Неймовірно. Тобто, а коли наступний буде захід? Що ми змогли зробити? 26 мільйонів ВВП в них. Це вони, напевно, і в десятку наймогутніших по ВВП тепер не можуть зайти, вірно? Вірно. Те, що я хотів, зробив. Прибуток у нас є, золотий запас ми не використали, без бою все забрали. Я не знаю. Краще і не може і бути. Так, тепер треба якось повернути італійців до себе. Я не знаю, чому вони так обурились, за чого. Можна їх повернути? Дипломатичні дії. Я не знаю. Я настільки ще задоволений, що нікого не був. Митна спілка, підвладний, великий. А що? А чому вони вийшли? Вдиви в них скільки престижу.
Ось воно що. Тепер їх так і не забереш. Тобто вони могли якби вийти спеціально. Ну, добре. А ну давай подивимось на Алясці. Я там хотів Аляску забирати, знаєте за чого? За того, що є тут золото. А знаєте, що це золото? А золото дає в нас карбування. А що таке карбування? Вірно, це в нас додатково ось тут грошенятка йдуть. Так, а ну давай. А тут все вже на максимально стоїть. А ні, вибухівку можна ще. Оп. І ще більше. Карбування буде. І торгівлю зробити. От так. Все. І є. Ну, я навіть не думав. Що, в нас, коли італійці вийшли, ВВП впало. Було 300 тисяч, зараз трохи менше, так? Так. Щоб такого можна було ще цікавенького зробити. Це коли ми наступний раз зможемо їх нападати? 17-й рік. 17-й рік. Ну, якщо вони кожен раз так будуть відступати, ми їх просто розтрощимо. Питання тільки в тому, що, бачиш, якщо звільняти якусь державу, вона звільняється лише одна. Лише одна. Тобто будемо звільняти державу і якийсь невеликий шматок собі забирати. Ось Аляску забрали, потім можна буде десь ось тут забрати шматок. І буде добре. Щоб не дуже багато ганебності було, то ганебність, це як його, не хочуть потім йти ніхто до мене. Так, раз таке діло, треба, я не знаю, або трохи порозвиватися, або напасти на когось. Дайте, зараз я подумаю. Я просто не думав, що ось так все буде відбуватися. Може, австріяк, Коротше, зараз я подумаю, потім вже розкажу свої думки. Коротше, покажу вам трохи майбутнього, а то будуть знову казати, чому ти не пішов, міг би спробувати відвоювати Галичину. Ось, коротше, майбутнє. Це, як кажуть, спробував. Що вийшло? Я зараз з австріяками на рівних. Тобто, не вони мене не можуть перемогти, не я їх не можу перемогти. І ми стоїмо і нічого не можемо зробити. Військові витрати виходить у австрійців 48 мільйонів. Ну, все, що можна зробити, я тільки, щоб в них велетенський був борг. 55 мільйонів і створити дефолт. Але якби і в мене ж якби мінусуються гроші. Що я їм тут за цілі воєнні уклав? Завоювати Східну Галичину, воєнне відшкодування і утворення держави Угорщина, щоб розірвати австріяк зовсім. Але як я бачу, щоб дібратися до їхньої столиці, ось сюди. Треба як дуже добре такий сильний кулак військовий, щоб туди доперти, і нічого не виходить. Тому, як би я не бився, ми на рівних зараз з австріяками. Трохи треба, як кажуть, військовий потенціал зібрати, і тоді вже можна буде повертати все, що ми хочемо. Втратив я Сибір, в них тут було повстання, коли я почав бійку з австріяками, не знаю, там, яке ж там було повстання? Велика Цінь за них вступилася, вони так воюють, і вони вийшли з мого митної спілки, виходить. Тому, краще відкотитися назад, на декілька там цих, і спробувати все ж таки ще дорозвивати державу, і потім вже сфокусуватися на австріяках. Московити можна вже про них забити, це все. То вже там все. Вони нічого не зроблять. Наступний раз, коли я захочу, щоб від'єдналася якась країна, скоріше всього так і буде. Вона просто від'єднається. Тому, дивіться. Розвиток, скоріш всього, і підготування до нападу австріяк я залишу, напевно, на наступну серію. І так дуже насичена ця серія вийшла. Я навіть не думав, що ми так швиденько московитів бах і все. Тим паче, диви, у нас там буде час. Давай подивимося. Скільки?
1917 рік. Час буде. Тобто, якщо ми підготуємось, якщо буду я бачити, що ми можемо хоч якось серйозно начавити саме австрійців, а не просто стояти, я їх не можу проломити, вони мене не можуть проломити, і ми стоїмо, себе б'ємо. Треба технологічно попрацювати. О, бач, підводний човен став доступен. Тобто нам треба трохи військових технологій повідкривати. Ось тут пропаганда війни, воєнні ігри. Ось тут це відкрити. І я думаю, нам буде трохи легше. Глибока оборона, підготовка сержантського складу. Це навряд чи, я думаю, я зможу за такий короткий час вивчити. Але все ж таки можна буде спробувати. Що ж, якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Це елітне знущання. Ну, а якщо хочеш подивитися далі, що буде далі? Я думаю, тут вже і так зрозуміло, що буде далі. Далі будуть австріяки. Московити так будуть порозважатися. Давай там, звільняй там литовців або ще когось, а на австріяках вже зосередимось, щоб забрати Східну Галичину. Повернути, може, тут Австрійська Молдовщина, Трансильванія. Ну, подивимось. Східну Галичину 100% повернемо. Всі оці інші області, може, буду повертати, може, не буду. Я ще хочу, якби, незалежність Кавказу дати і Кубанщині, щоб вони вже там самі по собі розвивалися, а ми самі по собі розвивалися, щоб цих радикалів не так вже багато було. Ну, ось тут з радикалами я вже з колонізації нічого не зробив. І Велика Британія, диви, як колонізується. Бачиш? Я почав колонізуватися не звідти. Правильно мені казали на стрімі. Треба було звідси починати колонізувати, тому що тут легка малярія, і легенько все можна, якби, колонізування проводити. А я почав звідси, де середня малярія. Тут у нас важка малярія. Ось тут колонії мої маленькі. Ну, хто знав. Наступний раз буду знати. Дякую тобі за перегляд. Ну і зустрінемося в наступній серії. До побачення.